8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 бійців поранено у боях на сході минулої доби. Один загинув. Це сталося внаслідок необережного поводження зі зброєю, зазначили у штабі АТО. Кількість ворожих обстрілів дедалі зростає. За минулу добу їх було 20, усі прицільні. На Луганському напрямку в районі Троїцького окупанти били з артилерії та важких мінометів. На Донецькому найгарячіше було на півдні, поблизу Водяного. Кабмін підвищив пенсії військовослужбовцям. Нараховуватимуть їх по-новому, починаючи з 1 січня 2018 року. У середньому виплати силовиків збільшаться на 1500 гривень. Обговорили напередодні на засіданні уряду і нову освітню реформу. Подробиці знає Олександр Васильченко. Дискусії щодо підвищення пенсії військовослужбовцям розпочалися ще восени. Доробляти законопроект, стверджує прем'єр-міністр, можуть ще кілька місяців. Проте це лише формальність. Підвищені виплати нарахують із 1 січня цього року. Ми приймемо рішення про підвищення пенсій для військовослужбовців. В середньому це підвищення, як я і обіцяв декілька місяців назад, буде дорівнюватись 1500 гривень. Весь перерахунок в цих параметрах буде здійснений з 1 січня 2018 року. Своєю чергою міністр соцполітики Андрій Рева запевнив, що протягом 2 років ці пенсії іще збільшать. По закінченню ця цифра може подвоїтись. Тобто з 1 січня 2020 року пенсійне забезпечення силовиків зросте майже в 2 рази. Затвердили на Кабміні і новий стандарт початкової освіти. Реформа почне діяти вже з 1 вересня для учнів, які навчаються за програмою 12-річної школи. Відтепер Міносвіти розроблятиме виключно базову навчальну програму. Як саме проводити уроки і який використовувати методичний матеріал, вирішувати вчителям на місцях. Державний стандарт початкової освіти – це є перелік очікуваних результатів, що наші діти повинні уміти, знати, якими компетентностями володіти після здобуття освіти в початковій школі. Цей стандарт був опрацьований впродовж 2 років. Ми залучали, враховували найцікавіший, найуспішніший досвід практично 7 країн. І залучали також міжнародну експертизу. Загалом українські середні навчальні заклади будуть поділятися на 3 освітні школи: початкова, базова та старша. Базова запрацює в наступному році, старша не пізніше 2027-го. Олександр Васильченко, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Україна покращила позиції в міжнародному антикорупційному рейтингу та випередила Росію. Про це йдеться в дослідженні міжнародної громадської організації боротьби з корупцією Transparency International. Щоправда, зі 131-го місця ми піднялися всього на 1 позицію. Серед причин, які дали змогу Україні переміститися на вищу сходинку, експерти вказали активну роботу нових антикорупційних органів, створення реєстру електронних декларацій, реформу ринку газу та деякі позитивні кроки з дерегуляції. Групу жебраків виявили громадські активісти та правоохоронці в Чернівцях. Із 10 людей з інвалідністю збирали гроші по всьому місту. Жили в нелюдських умовах в одному з приватних будинків. Керував прохачами житель Закарпаття. Тему продовжить Ольга Паламарюк. Слідкувати за жебраками активісти взялися ще 3 роки тому. Вивчали місця, де ті просять милостиню, відстежували їхні маршрути, підраховували учасників групи. І от днями врешті знайшли місце, де ті живуть. Умови були жахливі, антисанітарія, ходили в туалет, можна сказати, прямо в цьому приміщенні. На підлозі було безліч пляшок від алкоголю. Особисто моя думка, що деяким з них давали медичні препарати наркотичної дії. Двокімнатний будинок на околиці Чернівців. Усередині облуплені стіни, вікна заклеєні поліетиленом, замість дверей брудні простирадла. Тут жили щонайменше 10 жебраків. Винаймав помешкання житель Закарпаття. Саме він і був організатором групи. Осіб з інвалідністю збирав по всій Україні і звозив сюди. Одного в Одесі, одного у Львові він знайшов на території міста, біля ринків, біля в громадських місцях, називаємо їх так. Узагальнимо, де вони так само займалися жебрацтвом. Серед мешканців будинку правоохоронці виявили і 3-річну дівчинку. Її начебто до жебрацтва не залучали. Милостиню просила тільки мати дитини, 19-річна жителька Закарпаття.
За нашими даними фіксувалося, що була ще одна дитина раніше, але зараз ця дитина перебуває разом з матір'ю на території Закарпатської області. Знайшли в помешканні й гроші – близько 30 тисяч гривень. Все дрібними купюрами та копійками. Під замком зберігали і паспорти деяких прохачів. Та самі вони розповідають, ні на що не скаржаться. Умови життя їм подобаються. А може ви боїтесь, може вам погрожує? Ні, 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 я хочу. Вам так добре, як ви жили на вулиці, оце все, так? Спокійно і все. Усіх жебраків разом із дитиною забрали до лікарні. Одного із них виявили туберкульоз. Однак навіть за таких обставин відкрити кримінальне провадження проти організатора групи правоохоронці не можуть. Мовляв, до жебрацтва той їх не змушував. Активісти тим часом занепокоєні. Відомо, що керівник групи має намір розширити мережу прохачів і привести до Чернівців іще кількох людей з інвалідністю. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Групу викрадачів елітних іномарок затримали правоохоронці у Харкові. Двоє чоловіків, громадянин Росії та харків'янин, за кілька місяців викрали щонайменше 5 автівок. Щоб вимкнути замки, використовували спецзасоби для зчитування кодів. Посуплений транспорт зберігали в орендованому гаражі. Ділкам вже оголосили про підозру та взяли їх під варту. Машини повернули власникам. Спалах кишкової інфекції у Києві. Її підхопили 5 людей, зараз хворі в лікарні. За даними Держспоживслужби, усі вони заразилися в одному з ресторанів в мережі суші-барів. Його зачинили і перевіряють. Це не перший випадок масових захворювань у ресторані цієї мережі. Улітку з тим же діагнозом на лікарняні ліжка потрапили 16 любителів суші. До медичних проєктів у Харківській області долучиться Євросоюз. Підтримку і участь європейців пообіцяв посол ЄС в Україні Хюг Мінгареллі під час зустрічі з губернаторкою Юлією Світличною. Усі подробиці у нашому матеріалі. Хюг Мінгареллі зустрівся із харківськими чиновниками. Голова Харківської облдержадміністрації розповіла послу ЄС, як впроваджують реформи в регіоні і домовилася про подальшу взаємодію. ЄС допоможе будувати нові центри з надання адмінпослуг і доставить обладнання для онкоцентру. Домовилися щодо можливості організації окремих програм поставки устаткування та обладнання у новий онкологічний комплекс, який буде будуватися в Харківській області. Домовилися, що на Харківщині буде запроваджено проєкт підтримки сільської медицини, який надасть змогу фахово підготувати медичні кадри, надати можливість підтримки грантам медичним, а також зробить оцінку якості надання медичних послуг і надасть рекомендації, за якими ми зможемо постійно удосконалювати цей процес. Посол Євросоюзу зазначив, незважаючи на складні умови, реформи в області йдуть і стосуються вони різних сфер життя. Ми маємо намір підтримати пані губернатора та її зусилля у створенні нових робочих місць у регіоні, підвищити якість послуг, які надають громадянам у результаті децентралізації. А також підвищити якість послуг, які надають правоохоронні органи в Харківській області при підтримці консультативної місії Євросоюзу та підвищити якість первинної медичної допомоги в рамках реформи у сфері охорони здоров'я. Сьогодні Хюг Мінгареллі планує зустрітися з харківськими студентами. Анастасія Старовой, Світлана Шикар, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Вибух на борту туристичного парома в мексиканському місті Плая-дель-Кармен. Постраждали щонайменше 12 людей. На місці події працюють надзвичайники. Причину вибуху з'ясовують правоохоронці. За попередніми даними, на паромі міг статися витік газу або ж відмовив двигун. Понад сотню рідкісних видів морських тварин виловили поблизу берегів Австралії. Деяких представників морської фауни дослідники побачили вперше. Місяць учені провели у підводному човні на глибині майже 5 кілометрів. Використовуючи сітки та камери, вдалося виловити 40 тисяч мешканців морських глибин. Цього тижня учені зберуться у Тасманійському Гобарті, щоб уважно їх дослідити. Із бізнесменів в актори Білл Гейтс зіграє самого себе у популярному серіалі «Теорія великого вибуху». Засновник компанії Microsoft скоро з'явиться в новому епізоді комедійного серіалу. Успішний мільярдер буде в центрі сюжету. Головні герої Шелдон Купер і його друзі намагатимуться з ним потоваришувати. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.